Ну і не мораторієм єдиним депутати пропонують ще й заборонити будь-які дії з українською газотранспортною системою. У фракції «Батьківщини» вважають, що приватизація ГТС може призвести до того, що держава просто втратить цей ресурс. Це після сільськогосподарської землі другий найбільший ресурс, яким володіє Україна. Для того, щоб побудувати таку газотранспортну систему, треба вкласти 250-300 мільярдів доларів. Ви уявляєте цей обсяг цієї власності? Це, крім того, це можливість Україні на рівних розмовляти з Європейським Союзом, на рівних в тому числі розмовляти і по газовим питанням з Росією. Тобто у нас є газотранспортна система, яка приносить 3 мільярда доларів доходів в рік. Ми внесли законопроект, і ми хочемо добитися проголосування цього законопроекту для того, щоб не допустити практично відбору у нас цієї стратегічної і дуже коштовної власності.